30 грудня сьогодні церква у календарі згадує святого пророка Даниїла, а також святих трьох отруків Ананії, Азарії і Месаїла. Даниїл походив із знатного юдейського роду. Він, а також його ровесники, юнаки Ананія, Азарія і Месаїл, у Вавилоні їх називали Сидрах, Месах і Авденаго, ще дітьми потрапили у вавилонську неволю. Усі четверо юнаків виховалися при царському дворі у Вавилоні. Хоч при царському дворі життя було дуже розкішне, однак Даниїл і його три товариші залишилися вірними законові Мойсея, і вони не їли того, що закон забороняв. Бо Даниїл постановив у своєму серці не сквернитись царськими харчами, з царського столу і вином. Дорогі в Христі, брати та сестри, за прикладом цього пророка Даниїла, навчимось і ми в нашому житті дійсно дотримуватися тих законів, яких заповідає нам церква, яких довіряє нам церква. Навчимося і ми зрікатися певних вигод, певних зручностей, які десь нам подаються, і вміти подбати про духовні речі.